Зустрічаємо першокласників Градиницької загальної школи перших третіх ступенів 2016 року. Будь ласка, вітаємо дружно! Первоклассники, выпускники будущие, дорогие учителя, педагогический коллектив нашей родительской школы, дорогие родители, бабушки и дедушки. Первый звонок – это как сигнал в страну новых открытий, новых интересов. И хочу всем пожелать учащимся только отличной учебы. Ну а сейчас со своим первым выступлением выступят наши первоклассники. Пожалуйста, ребята. Да, поприветствуем их. Первый раз. Витаю нас. А за мы пришли на школу первый раз в первый класс. Игрушки вышли из дома. И час играться. Ось. На нем стежечка, я иду в первый класс. А ленивый ты и я, дети и дороги, с этим учебный класс буду говорить. Так он уже кувыкит журавли в ранний час. І дзвінок мене покличе перший раз у перший клас. Кожне місто і село 1 вересня прийшло. Поскількало всіх дівчаток, поскільки хлоп'яток. І до школи було. Ой, весело, свято в нас. Я прийшов у перший клас. У мене квіти у руках, у мене радість на плечах. Небо чисте, голубе, гарно та кроково. Ось як я тебе ждав. Піти до школи. Ми ж коральки мої, дітерини і землі. Ми пішли барсиком, бо науки кличе нас. Ми прийшли на Аладі, а що вичатись? Ну, я збутися ніколи, ми не пусті до школи. Я вчитимусь добре, бо мама то я знав, коли стану, коли прийшли. Ой, сила, свято в нас, я йду у перший клас. У мене квіти у руках, у мене ранець на плечах. Небо чисте, голубе, гарно, так навколо. Ой,
так ждав тебе, щоб іти до школи. Гарні класи, коридори, і до школи, і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна вти у перший клас. Поки довго, я збираюся перший раз у перший клас. Разів 10 додягати, вимувати 10 разів. Воно випадає, попав 10 ручок, 2 панели, і в машинах перегляд. Не навіщо. Минуло літо черевне, та часу ми не марнували. Тарботи були про одне, усе до школи щось купляли. Перше вересня настало, я вже довго я чекала. Всіх ляльок шуфлярку склала, в школу жодної не взяла. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися. Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край. Ну, а я всю ніч крутився, покидався раз у раз. Думав, що ж збізнився, перший раз у перший клас. Вилок бідний, аж тріщав, а нам всього здавалось мало. Фарби і зошити, пенал, матусі гроші не ставав. Купували мами з татом, ні зошитів багато. Щоб дочка не лінувалась, добре чилась, намагалась. Ще дала бабусі ручку і сказала, чи синочка. Ксюша. Бутачку біленьку мені одягла, я вже не маленька учениця я. Пташечка співає, сонечко сяє, школу проважає, радісна сім'я. Школа,
Ученики 11 класса Кириленко Виктория и Перекидный Александр, а также ученики первых классов Афанасьев Артем и Фременко Валерия. Так, пожалуйста, ребята. Года 2016-2017 учебный год. Всем желаю успехов больших, всем желаю творческих также событий. Будьте умными, будьте дисциплинированными в школе. Алина Викторовна, можно остаться сфотографироваться? Скажите, чтобы остались, не уходили. Сфотографироваться всем классом.